Після нетривалої перерви телевізійний журнал «Діло» повертається до ефіру. І ми продовжуємо висвітлювати проблеми малого та середнього бізнесу в Запоріжжі. Тема цього випуску – Запоріжжя переймає досвід канадських муніципалітетів. Мав вам бути, але лише в законний спосіб. Конфлікт митників та імпортерів регіон втратив близько 100 мільйонів гривень. Запоріжжя отримає доступ до найсучасніших знань та ресурсів у сфері місцевого економічного розвитку. Місто розпочало співпрацю з проєктом міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст Проміс». Запорізька область стала одним з чотирьох регіонів України, в якому Федерація канадських муніципалітетів буде реалізовувати проєкт міжнародної технічної допомоги. Не є новиною, що в Канаді є значна українська діаспора, яка налічує понад мільйон громадян українського походження. І саме тому подібна співпраця двох країн цілком природна. Одне з основних завдань проєкту «Проміс» – розробка стратегії розвитку міста, а також програми розвитку малого і середнього бізнесу. Ще один напрямок, який охопить проєкт – надання допомоги в координації трьох рівнів влади – центральної, регіональної та місцевої з питань децентралізації. 25 травня у міськвиконкомі відбулося перше засідання Координаційної ради з розробки стратегії розвитку міста Запоріжжя, яке пройшло під головуванням заступника міського голови Валерія Еделєва. У заході також взяли участь головний експерт проєкту «Проміс» Ігор Ліпьошкін, консультанти проєкту Володимир Проскурін і Лариса Оленківська. Головна ж роль у підготовці документа, визначення його пріоритетних напрямів, буде належати все ж таки городянам. Писати за нас ніхто стратегію не буде. Писати здесь присутствующие в этом зале будут писать эту стратегию, будут предлагать. Эксперты в данном случае нужны для того, чтобы те наши предложения, которые будут, они смогли выстроить в удобочитаемый язык для предполагаемых там, инвесторов, гостей западного мира, которые бы тот документ, который мы с вами сделаем, был на одном языке с цивилизованным миром, который мы хотим, чтобы приехал сюда, привез инвестиции, и если мы говорим о туризме, приехал сюда турист. То есть в данном случае содержание будем готовить мы с вами. И вот то, что мы с вами сегодня заложим в эту программу, она практически будет на 99,9% в том виде, в котором мы с вами напишем. Поэтому все, что у вас есть, мы поэтому и предлагаем сегодня к вам всем относиться к этому неформально, чтобы потом, там, через год, не говорить, что вот кто-то за нас чего-то написал, а все это не так. То есть вот все, что мы сегодня напишем, это программа к действию на ближайшие 5 лет. А присутствующие эксперты нам помогут просто ее написать. На сьогодні до складу Координаційної ради з розробки стратегії розвитку міста Запоріжжя входять 55 осіб. Серед них – представники міської влади, громадськості, малого та середнього бізнесу. Передбачається, що проєкт стратегії і плану, на які виділено 140 тисяч канадських доларів, можуть бути розроблені вже до кінця поточного року. Сам же «Проміс» орієнтований на 5 років до 2020-го. Чи взагалі треба планувати? Бо є міста, які не планують, ну, на довгий строк, стратегічно. То, ну, моя думка така, що взагалі робота з цілепокладання – це дуже важлива діяльність будь-якої людини конкретно, я вже не кажу про таку складну систему, як місто. Тому, яку ми ціль поставимо, то ми її тоді можемо шанси досягнути цієї цілі. Це перше. Друге, коли ми говоримо вже абсолютно з прагматичної точки зору, чи потрібен стратегічний план, то ми говоримо, що в процесі роботи ми, навіть кожен знаючи щось про свій розділ своєї діяльності, про свою галузь, і будучи фахівцем у своїй справі, будучи унікальною людиною, носієм якихось там знань, яких іншого немає, ми маємо їх об'єднати і розібратися з власними ресурсами, чим же насправді ми володіємо. І якраз цьому буде присвячена там перша частина, Лариса про це буде говорити. І такий абсолютно прагматичний аспект цієї діяльності – це результат. Бо важливий дуже і процес, і важливий результат. Коли ми отримаємо стратегічний план розвитку міста, то ми отримуємо значно більший доступ до зовнішніх ресурсів, до будь-яких фондів. І співпраця з інвестором, вона починається з запитання, чи є у вас стратегія. Проєкт в першу чергу розрахований на роботу з громадою міста, яка представлена трьома секторами – громадські організації, бізнес і влада. Щоб охопити якомога більшу аудиторію і знайомитися з максимальною кількістю побажань та пропозицій, фахівці незабаром проведуть досить масштабне опитування. Це
такий метод, який ми давно з Володимиром вже багато років застосовуємо і вважаємо, що він один з найперспективніших. Через школи до батьків, в родини потрапляє така проста анкета із трьох питань. Що вам подобається, що ви хочете змінити в своєму місті, яким ви його бачите через 10-15 років. Таких три простих питання, їх складно аналізувати, але все ж таки вдається отримати цікавий результат. Володимиру, ну це, допустимо, приклад, що б ви хотіли змінити. І люди там, ми систематизуємо ці тисячі відповідей, приходимо до якогось 15-20 і потім далі можемо рухатися в цьому напрямку. У свою чергу представники запорізької влади запевняють, до співпраці з канадськими експертами готові на 100%. Наприклад, місцеві чиновники йдуть не з порожніми руками. Вже підготували ряд напрацювань. В першу чергу, крім допомоги у розробці стратегії розвитку міста, міську владу цікавить залучення інвесторів і поліпшення якості надання адміністративних послуг. Ми готові десь долучитися до розробки програми підтримки розвитку підприємства, якщо така потрібна і є такий запит, потрібна для міста, але знову ж вона буде в контексті в загальної стратегії розвитку міста. Ну і також десь попрацювати над розвитком інфраструктури. Третій компонент більше стосується міжвідомчої співпраці, діалогу і роботи з, наприклад, Асоціацією міст України, навчанням і так далі. Ці речі ми вже в певній мірі почали робити і почали робити спільно з фахівцями міста Запоріжжя. Дуже конкретні речі, які от вже робляться або мають робитися, це, до речі, комітет з ефективного урядування і розвитку, який вже створений, з яким ми вже працюємо. Це можливість попрацювати над системою місцевих електронних петицій відкритим містом платформою. Ми долучаємося до розробки стратегії планової реалізації, а також, що дуже важливо, на наш погляд, для міста, це проведення стратегічної екологічної оцінки цієї стратегії. Готові попрацювати, знову ж таки, якщо це потрібно, я думаю, що для міста це потрібно в зв'язку з створенням цілої системи центрів надання адміністративних послуг. Ми готові надати фахівця, який, скажімо, проведе певну оцінку якості надання і дасть певні рекомендації, а потім будемо думати разом, що з ним робити. Готові долучитися до роботи над маркетингом і брендингом міста. І маємо певні фонди, певні ресурси на це. Якщо говорити по розвитку бізнесу, я вже говорив, що проаналізуємо стан місцевого бізнес-клімату. І спробуємо попрацювати над програмою підтримки розвитку малого і середнього бізнесу. Учасники проєкту обіцяють, що заявлені пріоритети в розвитку Запоріжжя – туризм, екологія, муніципальний енергоплан, IT-бізнес – не залишаться лише на папері. Канадський уряд готовий не лише частково брати на себе фінансування розвитку цих напрямів, а й ділитись своїм досвідом. Вже найближчим часом запорізькі фахівці на чолі із заступником мера Валерієм Еделєвим поїдуть до Канади, аби на практиці ознайомитись з роботою тамтешніх муніципалітетів, які успішно реалізують подібні проекти. Ці з ними борються, аби не спотворювати архітектуру міста. В Запоріжжі навколо них також війна, але каменем спотикання є законність становлення. Йдеться про мафи. В Запоріжжі продовжують з'являтись так звані сумнівні малі архітектурні форми. Попри заборону місцевої влади, підприємці встановлюють пластикові кіоски в найбільш популярних для городян місцях. Лише в травні під покровом ночі в місті з'явилося з десяток таких об'єктів. Один з них розташувався прямісінько на проспекті Соборному, на площі Університетській. Інший – на вулиці Перемоги в районі бульвару Шевченка. За словами посадовців, сьогодні на встановлення подібних споруд діє мораторій, а ті, що були встановлені незаконним шляхом, найближчим часом будуть демонтовані. У нас действительно было выдано очень много паспортов привязок, поэтому первым шагом, наверное, то, что мы сделали, это в феврале месяце мы объявили о том, что мы занимаемся, во-первых, первой инвентаризацией, наложили мораторий на выдачу новых паспортов, то есть с февраля месяца ни один паспорт привязки не был уже выдан в городе Запорожье, кроме, естественно, замены старых документов на новые. И мы сейчас подготовили уже ряд решений по скасованию или аннулированию паспортов привязок, и сейчас готовится на этот исполком еще очередная партия, скажем, с теми нарушениями, которые мы понаходили как на месте уже выходя, так и в документации непосредственно в департаменте архитектуры.
Зараз в Запоріжжі встановлено близько 2000 тимчасових споруд. Місцеві жителі б'ють на сполох, адже чимало з них розташовані на пішохідних чи зелених зонах. Головна проблема в тому, що паспорт-прив'язка, виданий підприємцю на даний об'єкт, може бути анульовано чи відкликано лише через півроку. І якщо раніше за квартал видавалося близько 50 відповідних документів, то наприкінці минулого року за 3 місяці таких було видано з понад 200. На самом деле всем было понятно, что уже власть меняется, да, и для того, чтобы, скажем так, успеть, скажем, все понимали нашу позицию о том, что мы не будем дополнительно устанавливать эти малые архитектурные формы или тимчасовые споруды, еще раз говорю, как правильно. Вот, поэтому, естественно, люди уже повыдавали, там, еще раз говорю, почти 200 паспортов привязок было выдано только за 3 месяца 2015 года, вот именно октябрь, ноябрь, декабрь. Да, при том, что, ну, если по-нормальному, да, ну, их можно выдавать 10, там, 15, и то только в тех местах, где есть в этом необходимость. Да, а здесь уже было просто пущено. Сьогодні ж посадовці працюють над тим, аби в подальшому уникнути подібних проблем. На июньскую сессию мы выносим уже непосредственно разрешение на разработку новой комплексной схемы. То есть, конечно, мы должны понимать, что это не быстрый процесс, да, но тем не менее он должен пройти, и мы должны как-то урегулировать этот рынок. То есть он там, еще раз говорю, это будущая наша комплексная схема города Запорожья по размещению временных сооружений в городе. Вот, то есть, понятное дело, что это системный правильный шаг по урегулированию этого всего процесса. Не меншою проблемою на сьогодні є й те, що частина кіосків, котрі встановлюються під брендом «Купуй Запорізьке», а таких в місті близько 150, найбільш винахідливі підприємці здають в оренду під зовсім іншу продукцію. Свого часу учасникам цього проєкту було дещо легше отримати дозвіл на встановлення кіосків. Головна умова – 80% товарів в них має бути від запорізьких виробників. Але сьогодні ця цифра заледве досягає 20%. Один з таких кіосків взагалі був обладнаний під продаж шаурми. Действительно, много, ну, много людей жалуются, да, о том, что сама по себе суть «Купуй Запорізьке» утратила свое непосредственно первое предназначение, да, то есть поддержку местного товаропроизводителя. Вот. На сегодняшний день, конечно, уже это не так. Ну, давайте говорить, что же мы все видим, как это происходит у нас в городе. Поэтому, естественно, логику, которую закладывали изначально, правильную логику, да, поддержки местного производителя, она уже не работает. Поэтому, конечно же, у нас точно такое же отношение к тем непосредственно временным сооружением, которое устанавливается под этим брендом. Кроме того, да, давайте тоже объективно, у нас по «Купуй Запорізьке» они пошли по упрощенной схеме, да, то есть без некоторых согласований, что тоже, в принципе, является как бы нарушением и неправильно. Да. Но там, где есть в этом действительно общественный запрос, да, там, где это временное сооружение выполняет социальную функцию, да, там, где люди непосредственно сами просили, да, о том, чтобы там установили какое-то временное сооружение, поскольку не создана определенная инфраструктура из стационарных объектов. В этом логика есть, конечно же, мы будем там только за такое развитие. Когда речь идет о том, что там на центральных улицах города по ночам устанавливаются временные сооружения, всем понятно, что законное сооружение, ну, ночью не устанавливается. Да? То есть и мы это понимаем, и жители города это понимают, и те предприниматели, наверное, которые устанавливают точно так же это и понимают. Поэтому, естественно, это приводит к нашему реагированию. Мы подаем это на решение исполкома, на аннулирование или на скасування, да, ну, дві різні процедури. Відповідні схеми, на жаль, і досі користуються попитом серед бізнесменів. Наказания как такового нет, да, то есть надо понимать о том, что этот меморандум, который был подписан, вот, это наказание только внутри самой организации. Наша задача обеспечить, чтобы все-таки в городе Запорожье, ну, город Запорожье имел красивое, как минимум, лицо, да, вот, и, ну, наверное, временные сооружения в этом процессе играют немаленькую роль. И в таком случае, когда у нас они, ну, извините, разбрасываются хаотично на зеленых зонах, на трубопроводах, на газопроводах там, и так далее, ну, это не совсем та логика, которую правильно закладывать. Правильно? То есть, вот вдумайтесь, да, некоторое временное сооружение просто абсолютно без любых согласований со всеми, предприятиями, которые непосредственно задействованы в жизнедеятельности. То есть, ну, временное сооружение стоит на основной трубе города, да, то есть там, ну, как бы, наверное, это неправильно, да, конечно, мы такие паспорта аннулируем, скасовываем, и, естественно, эти временные сооружения будут демонтированы. Загалом же процедура оформлення досить проста. Міська влада готова йти на зустріч підприємцям. Головне, аби дотримувалась законність.
Сначала разрабатывается комплексная схема. Комплексную схему – это концептуальный план, где должны быть временные сооружения. Вот. В этот концептуальный план вносятся конкретные места привязки. Да? И после того, как они были внесены и утверждены, то предприниматель уже приходит и говорит: я хочу установить здесь. Да? Он разрабатывает свой непосредственно документ, который называется паспорт привязки, да, где он выбирает свой архетип, который утверждается исполнительным комитетом. Вот. И после этого архитектура, да, как орган, которому делегированы полномочия от исполнительного комитета, он выдает непосредственно сам паспорт привязки, тымчасовую споруду. Вот. И это является как бы главным дозволительным документом для установки там тымчасовой споруды. Естественно, в самом паспорте привязки предусмотрен ряд согласований. Ну, в первую очередь, да, это все предприятия, которые связаны с жизнедеятельностью. Водоканал, теплосеть, Облэнерго, Запорожгаз и так далее. Да? Вот. Ну и, конечно же, ну, есть еще ряд согласований, там, например, если это зеленая зона, то это экология, да. Поэтому, естественно, у нас масса вопросов к тем людям, которые согласовывал на зеленых зонах, масса вопросов к тем людям, которые согласовывал на основных там водопроводах города Запорожья, да. Ну, как бы разбираемся и наведем порядок. Нині фахівці продовжують працювати над перевіркою паспортів прив'язок вже існуючих МАФів. Видача ж нових відповідних документів на сьогодні призупинена. Запорізька область обрала Одеську митницю, через що регіон втратив понад 100 мільйонів гривень. Причиною стала завищена платня на розмитнення сировини і товарів тут, у нас, на Запорізькій митниці. У Запоріжжі одразу майже півтора десятки підприємств-імпортерів заявили, що втомились переплачувати місцевим митникам. Хтось повністю, а хтось частково тепер змушені перевозити товари через Одеську митницю. Це дешевше, але водночас складніше. Проте імпортери погоджуються терпіти складнощі, аби тільки не переплачувати митникам. 2014 год переплаты составили 46 миллионов, 2013 – 63 и 2012 – 40 с лишним миллионов. То есть катастрофические суммы. В прошлом году мы переплатили 22 миллиона гривен. В этом году мы переплатили 1 200 000, но это потому, что мы опять же перешли на Одесскую таможню, где у нас практически по той же цене по контрактной мы растамаживаемся один в один. Підприємці намагались знайти спільну мову із запорізькими митниками, але спроба виявилась невдалою. Митниця застосовувала різні підходи до розмитнення одних і тих самих товарів. Це, до речі, доведено відповідними рішеннями судів. Але повернути переплачені кошти підприємства не можуть. А головне, відтік значної кількості користувачів не особливо турбував керівництво митниці. Я задаю питання, чому руководство таможні не забило тривогу? Чому руководство таможні, скажем так, узко смотрит на проблематику вообще региона в целом, а преследует только узконаправленные цели. Мы видим, что эти цели были еще подвязаны и под коррупционные действия, и СБУ, центральный аппарат СБУ доказал это в реализации уголовного дела по даче взятки руководству нашей Запорожской таможни. Отсюда надо и плясать, и говорить о том, что именно это, наверное, было основной причиной отсутствия диалога таможенных органов с представителями бізнесу. Нині у Верховній Раді розглядається проєкт закону, що дозволятиме залишати 50% перевиконання митних зборів у регіоні. Обласна влада вже знайшла призначення цим коштам. Гроші планується витратити на ремонт автошляхів. Але для цього потрібно спочатку виправити ситуацію і повернути підприємства до Запорізької митниці. Ну, може бути, як оправдання, я 14-го числа виконую обов'язки і з цими підприємствами тільки починаю знайомитися. Набросали ми ті моменти, зараз ми ті моменти всі обрабатуємо у нас в відділі платежей, таможенної стоїмості, щоб знаходити вихід з ситуації і рішати цю проблему і повертати підприємство к нам обратно в Запорізьку область. Мы готовы вернуться в Запорожье. Для нас это тоже не очень удобно, потому что часть автомобилей, которые везут ферросплавы из Роттердама, делает крюк, до нас это обходится там... Съедает, причем это же все валютные, как правило, транспорт валютный, и это обходится предприятию и хлопотно, и достаточно дорого. Но, к сожалению, факты говорят о том, что 100% изменения запорожской таможни нет. Попри всі труднощі, підприємці наголошують, повернуться до Запорізької митниці тільки тоді, коли нове керівництво піде їм на зустріч та працюватиме за загальноприйнятими правилами. Поки ж наш регіон продовжує втрачати гроші.
Можливо, це здасться неймовірним, але Україна демонструє зростання ВВП. Уряд готується отримати черговий транш МВФ та позбутись частини держпідприємств. Про це та інше в рубриці «Економічний дайджест». Україна до кінця року виставить на приватизацію 345 держкомпаній. Таку інформацію оприлюднив заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків. Раніше Мінфін заявляв, що в поточному році Україна планує отримати 17 мільярдів гривень від приватизації. На необхідності розблокувати продаж держпідприємств неодноразово наголошував президент Петро Порошенко. Раніше повідомлялось, що вже навесні мала б розпочатись приватизація вітчизняних енергокомпаній. Економіка України в першому кварталі продемонструвала зростання. Про це свідчать дані Держстату. Валовий внутрішній продукт за цей період порівняно з минулорічним показником зріс на 0,1%. Про це свідчать дані Держстату. Цифра значно скромніша за прогнозованого. Агентство Bloomberg у своєму дослідженні прогнозувало, що зростання ВВП України за підсумками першого кварталу 2016-го може становити 1%. Раніше Європейський банк реконструкції і розвитку підтвердив прогноз зростання ВВП України на 2% в поточному році і чекає його збереження на такому ж рівні в 2017-му. Нацбанк звітує про уповільнення інфляції в Україні. Цьому сприяло помірне зміцнення обмінного курсу гривні, яке спостерігалося внаслідок поліпшення зовнішньої кон'юнктури на сировинних ринках і відповідного збільшення надходження валютної виручки в країну. В квітні споживча інфляція в річному вимірі знизилася до 9,8% вперше за два роки. В НБУ, як і раніше, вважають цілком реальним вийти цьогоріч на рівень споживчої інфляції в розмірі 12%. Україна може отримати третій транш кредиту МВФ у розмірі 1,7 мільярдів доларів вже в липні, одразу після засідання Ради директорів фонду. Про це повідомив міністр фінансів України Олександр Данилюк. Як відомо, Міжнародний валютний фонд схвалив програму кредитування української економіки обсягом 17,5 мільярдів доларів в березні 2015-го. Офіційний Київ вже отримав 6,7 мільярдів, але через політичну та економічну кризи восени минулого року переговори щодо виділення третього траншу було призупинено. За словами Данилюка, після того, як в середині квітня було затверджено новий український уряд, активні перемовини про виділення Україні третього траншу МВФ поновились. Експерти впевнені, Україна найближчим часом таки отримає черговий транш МВФ. Ось тільки на що ми його витрачатимемо? Про це та, звісно ж, про проблеми малого і середнього бізнесу в наших наступних випусках. З вами була програма «Діло». На все добре!